Читал турбут. Отношения шикай. Ну. Так повелаво. А що у мене з Джовіно, блядь, по сіхім кнебе. Не, ну так ти не тип супротивчик. Повестки, а що у кима з кашкок, знаєш, посерешив би, чи Мирославу, та у отнищі. Ей, хто? Ну, лайшка став. Мамба, яка там рашу і довга. Каша парашіта, блядь. Ти там у лайшка в туйський тік. Мам, ти не йдому. Це висок, лайш, святий лайшка. Блядь, ви... Pala, ble, čia lietuviškai. Toks žmogus. Va, žiūrėk, čia nosinė antra idealės, matai? Nosinė. Nosinė. Nu tai ką čia rašo, tie ble, rašiai bus Donelaičiai, Nivjibeni, Dostojevski. Tai tu skaityk. Paskaityk, aš be akinių. O tai kam šitie? Tai čia ne tie akiniai, aš skaitimo akinius.